Так само, як Бетмен чи Супермен, Хмельмен також бореться за справедливість. І навіть має суперможливості. Одна із суперможливостей я відчуваю, коли хтось говорить Хмельницьк, а не Хмельницький. Це відчуваю за кілька кілометрів. Таке собі, як у павука, цей павучі чуття, то в мене таке чуття. Можу одночасно опинятися в кількох місцях. Поспілкуватись з Хмельменом можливо в соціальних мережах. На всі листи відповідає сам, запевняє супергерой. А окрім спілкування, яке відбувається на вулицях, основне спілкування – це через соцмережі. Тому що практично у кожної людини є гаджет, кожна людина зареєстрована зараз в будь-якій соцмережі, в якій ми представлені, і легше спілкуватись саме там. І хмельничани надзвичайно активні в цьому. Кожен допис, кожен лайк – це треба постійно відповісти, тому що без цього неможливо спілкування. І будеш мало відспілкуватися, люди не будуть на тебе підписуватися. У книзі коміксів «Таємниці Хмельвілля» містяться 42 історії, пов'язані з Хмельницьким, розповідає співавторка книги коміксів «Таємниці Хмельвілля» Ольга Саліпа. Доступно цікавою, легкою мовою розказати дітям, підліткам і туристам про якісь наші цікаві історичні місця, про події. Кожна історія – це вони не пов'язані ніяк між собою, один тільки їх всіх пов'язує головний герой. Всі вони відбуваються тут і зараз. Образ Хмельмена є сталим, ділиться Ольга Саліпа. В нього є стійкий образ. Це було так само одним з таких стержневих моментів в написанні цієї книги. Ми десь в якийсь момент зібралися і прописали для себе із авторами, взагалі з авторами всього цього проєкту, прописали цей образ, який він є Хмельмен. Але все рівно свої корективи вніс і персонаж, який візуалізував цього Хмельмена. У мобільному додатку можна буде прослухати аудіокнигу коміксів «Таємниці Хмельвілля» і більш ознайомитися з історією міста, розповідає директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герасимчук. Є багато цікавих локацій. Це і Каланча, це і фігури Мазура, і Мюнхгаузен, і Стометрівка, і Курган, і різні театри, які є в нашому місті. Поспілкуватися і навіть зробити фото із супергероєм можна буде 29 серпня о 19 годині у мистецькому дворику на вечірці презентації проєкту «Таємниці Хмельвілля». Андрій Гуменний, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.